Мелодії веселі й сумні, класичні, народні, джазові. Такі концерти в Одеському 9-му ліцеї – не рідкість, бо музика зараз – це своєрідні ліки від стресу. Я вважаю, що таке мистецтво завжди потрібно, а зараз як найбільше, тому що треба піднімати трохи настрій і собі, і людям, і нашим воєнним, і дітям, і вчителям, усім. Музика під час війни допомагає? Так. Мені як саме? Піднімає настрій. На цей раз до ліцею завітали учні музичної школи імені Еміля Гілільса. Цей колектив створений нещодавно. В репертуарі – українська музика, твори іноземних авторів. Музика сьогодні потрібна як дітям, так і дорослим, говорить керівниця колективу. Вона допомагає не тільки дітям. Ну, діти як діти, вони розвиваються, вони шукають себе, але це допомагає і батькам, особливо тим батькам, тим матерям, які чекають своїх рідних з фронту. На концерт запросили не тільки учнів. В залі – волонтери, які своєю кропіткою працею допомагають нашим захисникам. Для того, щоб був привід зайвий раз посміхнутися, була організована саме ця музична зустріч для наших діток, для нашого волонтерського руху, серед яких є багато людей внутрішньопереміщених, які з першого дня стали на підтримку, і дуже ми їх нібито навіть не відчуваємо, що вони поряд, але вони роблять дуже велику і корисну роботу. Діти – наше майбутнє. Якщо колись ця фраза була своєрідним штампом, то сьогодні вона сприймається зовсім по-іншому. Бо саме заради цих хлопчиків та дівчаток наші захисники боронять Україну. І маленьким мешканцям Одеси такі музичні зустрічі дуже потрібні. Що саме сподобалося? Пісня про вовочка. Ясно. Мені сподобалось, там джази були, оце мені сподобалось. Я люблю джаз дуже і навіть його слухаю.